Всім привіт! Я думаю, що кожен, хто бачив цю рибку, запам'ятав її красу на все життя. Сьогодні нас чекають відповіді на цікаві питання. Хто такі сіамські бійцівські рибки півні? Чому не слід довіряти продавцям цих риб? Який догляд та яке обладнання потрібно для їх утримання? Та чим годувати цих чудових риб? Підпишіться, тицяйте лайк та почнемо. Півник. Одна з найяскравіших, найкрасивіших і незвичайних акваріумних риб, яка захоплює з першого погляду. Самець у багатьох видів півнів має шикарні плавці і дуже велике різноманіття забарвлень. В утриманні невибагливі, легко розмножуються в акваріумі та рідко хворіють. Звичайно, якщо забезпечити їм гарний догляд. Саме тому півники є одними з найпопулярніших рибок як у новачків, так і досвідчених акваріумістів. Півні відносять до мирних рибок. Однак у них велика внутрішньовидова агресія та територіальність. Утримувати два самця у невеликому акваріумі неможливо. Домінуючий самець обов'язково вб'є слабшого. Двох і більше самців можна тримати тільки у великих і широких акваріумах, при цьому бійок за територію і самок все одно не уникнути. Окрім внутрішньовидової агресії, агресія півнів поширюється на всіх дрібних, неповоротких та вуалових рибок. Та й несумісні півники так само з равликами, дрібних вони їдять, а великим обривають вуса. Тому утримувати їх можна тільки спритними, активними рибками, які будуть схожі за розмірами. Ось можна орієнтуватися на таку таблицю. Купуючи півня, завжди гостро стоїть питання у виборі акваріума. На жаль, багато зоомагазинів продають цих шикарних риб в маленьких склянках, при цьому продавці розповідають людям, що це унікальні рибки, мовляв, їм не потрібен кисень, фільтрація, що вони чудово почуваються навіть у склянці. Не довіряйте таким продавцям зоомагазинів, їхнє завдання – продати товар, а що буде далі з рибками, їх не цікавить. Коли півник просто висить у склянці, опустивши плавці, це насправді дуже сумне видовище. Рибка має хоча б плавати. Вони дуже люблять плавати, ховатися в рослинах та невеликих ротах. А ось в невеликих склянках неможливо поплавати і геть відсутній біобаланс. У місцях природного проживання, в рисових полях, наприклад, відбуваються різні біохімічні процеси, які відчищають воду від різних отрут, аміаку, нітритів і нітратів. У склянці з водою ці процеси відсутні, отрута накопичується, імунітет рибки слабшає і вона гине. Біологічної рівноваги в штучних умовах можна досягти лише в акваріумах із фільтрацією, аерацією, стабільним температурним режимом та іншими атрибутами нормального акваріума. У підсумку, мінімальний об'єм для одного півника має бути хоча б 5-10 літрів, а краще за 20 літрів. Рибки-півники відносяться до підряду лабіринтових риб. Їх особливість – наявність особливого дихального органу, називаного лабіринтом. Цей орган представлений пластинами, густо пронизаними кровоносними судинами, розташований в додатковій надзабровій площині. Завдяки йому бети можуть використовувати для дихання атмосферне повітря. Подібний тип дихання життєво необхідний акваріумним півникам, тому утримання в закритій посудині, навіть добре насиченій киснем, призводить до загибелі риби. Акваріумні півники – теплолюбні рибки, комфортна температура для них складає 24-26. Відзначається, що чим вища температура води, тим яскравіше забарвлення півників. Оптимальні параметри жорсткості 2-12 та кислотності 6-7,5. Як уже згадувалося, наявність аерації в акваріумі для півників не обов'язкова, але важливо, щоб був газообмін з поверхнею води, а також встановити фільтр. Основою харчування півників в природі є водні комахи та їх личинки – зоопланктон. Бійцівські рибки не гребують і окремими водоростями. Хоча в акваріумних умовах вони і не вибагливі в їжі, але годування має бути правильним, збалансованим і різноманітним. Найголовніше – годування риб не повинно бути монотонним,
до раціону харчування повинні входити як сухі корми, так і живі. В наш час вибір кормів дуже широкий. Півники також не залишилися поза увагою і багато виробників кормів розробили для півнів спеціальні, індивідуальні корми. Якщо з сухим кормом новачку розібратись легше, то ось з живим можуть бути складнощі. Ось невеликий перелік живих кормів – артемія, трубочник, аулофорус, дафнія. Важливо стежити, щоб об'єм порції дозволяв з'їсти її за 10-15 хвилин. Перегодовування може призвести до ожиріння, тому іноді, з метою профілактики, рекомендують влаштовувати розвантажувальні дні, достатньо одного дня на тиждень. Якщо корм залишається незаїдений, його краще прибрати з акваріума і трохи зменшить порцію наступного разу. Підпишіться, тицяйте лайк